Вдома я, двоє дітей і машина, якою я не можу керувати. І ми так якось поговорили. Ну, він знав прекрасно, я завжди боялася. Можу, не можу. Я вирішила, що от спробую. Втрачати нема, що я спробую. І от дуже добре пам'ятаю перший день, коли я прийшла на лекції. Два дні перед тим чоловік вже був на сході. Він дуже довго мене обманював, що він далеко від лінії фронту. Я була спокійна. І два дні перед першою лекцією чоловік не виходить на зв'язок. Я приходжу на лекцію, тільки сіла, буквально там хвилин 10-15, і мені телефонують з Запоріжжя, з реанімації. Ваш чоловік у нас в лікарні. Та це отак почалася моя історія, моя теорія, моя здача прав. Я тоді дуже довго себе картала, думаю, я не знала, що він не пам'ятав, це була травма голови, він моментами тільки пам'ятав, він пам'ятав, що я є там, так теоретично, що було, що трапилося, він не пам'ятав. Я дуже довго, я відвідувала ті лекції, я розуміла, що я буду возити двоє дітей. І сумнівалася, думаю, як-не-як, ми там, ну, це... затратно в деякій мірі, ми оплатили теорію, йшла практика, можливо, ті гроші нам знадобляться для лікування. Ну, повертатися вже не було куди. На початку липня здала внутрішній іспит, але от саме до здачі вже головних екзаменів не дійшла, тому що чоловік потрапив в лікарню знову, вже тут. В лікарні йому ставало гірше. Я весь час була біля нього. Я приходила кожного дня, тому що без супроводу його не випускали гуляти. Ну, стан ще не дозволяв. Коли вже більш-менш його стан стабілізувався, я вирішила, що відтягувати нема куди. Тим більше, що тоді, тільки-тільки закінчивши, це був такий, ну, бажання. Я побачила, що я можу, що не все так страшно. Я навіть пожаліла, що швидше цього не зробила. Звичайно, наш випадок не є найтяжчим. Просто та травма голови дуже багато в нього забрала таких функцій, які... постійне головокружіння. Людина живе з постійним головокруженням. Так як ми в місті живемо на 11-му поверсі, чоловік навіть зайвий раз не хоче виходити на вулицю. Тому що йому спускання, піднімання, опускання ліфтом, йому то загострює. Були проблеми з пам'яттю. Так само, він розповідає якусь ситуацію, буквально 2-3 години він її не пам'ятає. От такі нюанси. Ну, але це нічого несподіваного, як говорили лікарі, це все в межах травми, тому що травма була серйозною. Прошу, ви отримали посвідчення. Все.